Лариса Омелянівна Руснак – заслужена і народна артистка України. Народилася 28 січня в Котовську, Одеської області. Живе у Києві. Є актрисою Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Знімається в кіно, працює на телебаченні. Озвучує ролі в кіно та анімаційних стрічках. На початку 90-х 7 років прожила у Швейцарії, де поєднувала роботу хатньої помічниці зі стажуванням у театрі. Залишитися там жити не змогла, тягнуло додому. В дитинстві мріяла стати балериною, але тепер ні про що не жалкує. Любить повітряні кульки і будь-яку погоду. Вітаю вас, шановні. Це проект «Пані та панове» на 9-му каналі. Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні у мене дуже цікава пані, яку звати Лариса Руснак. Вам подобається, коли вас називають пані? Подобається, але не так часто я це зустрічаю. Ще не звикли, мабуть. А як звертаються частіше, коли не колеги або... Не театрали, просто на вулиці. Як? Жіночка? Чи дівчина? Вже навіть не пам'ятаю, як. Ну, просто на вулиці. Ей! Дівушка. Класно. До речі, це народна артистка України Лариса Руснак, а не просто вам дівушка, і не ей, і не просто пані. А пані – народна артистка. Взагалі, що означає це звання для вас? Воно цінне. Насправді, я до цього звання я ніколи і не пишу ніде. Я як до звань ставлюся досить скептично. То це секрет? Ні. Нормально, можна говорити. Ні, то ви так сказали? Ні, я просто не акцентую на цьому. Ну, я як працювала, так і працюю. Нічого зі мною не змінилося. Це, ну, я не знаю, якийсь час в нас було заведено, це якийсь статус, це надбавка трохи грошова. І, ну, не знаю, я спокійно до цього ставлюся. У мене ім'я Лариса. Завжди стійко асоціюється саме з чимось театральним. Це, мабуть, від Чехова, від Чайки, тому що от Лариса якось так от закріпилася у підсвідомості. Це пов'язано з театром. На вас впливало ваше ім'я? Вам воно подобалося в дитинстві? Ні. Не подобалося? Я його ніколи не приймала, і зараз воно мені досить чуже. І, власне, Лариса тримається рівно 2, максимум 3 хвилини в спілкуванні, воно переходить на Ляля, тому що мама мене з дитинства Ляля називала, і воно так якось, навіть люди, які не знають мене, чомусь воно в повітрі висить наді мною, ім'я Ляля, і все. А Лариса, воно трошки мені чуже, хоча хтось з моїх близьких, теж знайомих, кажуть, що це вже якось несолідно. Хоча в нас Юлія Семенівна Ткаченко в театрі була актриса, народна артистка, вона така поважна, вона завжди була для нас таким прикладом, знаєте, жіночої статі, дуже красива жінка, її називали Ляля, нічого страшного, нормально. Ви не хотіли взяти собі псевдонім театральний? Ляля Руснак? Ні? Це щось циганське таке буде? Ні, ні, я користуюсь своїм ім'ям, нормально, Лариса Руснак, але... Так, в спілкуванні я стаю Ляля. Мені нічого не заважає. Вашого батька звуть Омелян. Так. Ну, таке ім'я. Так. У нас, знов-таки, в пам'яті пов'язане більше з чимось таким глибоко народним. Да? Угу. І Лариса, така якась аристократичне таке звучання. Яке. Хто придумав цю Ларису? Мама. Маму як звати? Маму як звати? Ніна. Ніна. О, Ніна Захарівна. Нічого собі. Дід так, Захарів Чехов мене. Таки тут побував. Ніна Зарічна, ну, насправді, я думаю, що все непросто. І наші імена до нас приходять непросто. Угу. Дитинство було щасливе? Як вам сказати? В мене мама такий, знаєте, була досить жорстка, за що я їй дуже-дуже вдячна. І дитинство в розумінні ігор і відпочинку в мене не було зовсім. Я от чогось, я нещодавно зовсім думала про це, що дитинства не було. І мама казала так, що треба, щоб дитина була зайнята кожної хвилини. І я не пам'ятаю себе з іграшками,
Я пам'ятаю одну тільки ляльку на ім'я Інна, і то з фотографії. Як я не гралася, я не пам'ятаю. Я не гралася, я не бігала ніде. У мене була музична школа, танці, бальні танці, народні танці, спортивна зміна, ну, спорт якийсь там був, гімнастика. Кожної секунди я десь була, весь час щось робила. І мама, власне, займалася мною дуже жорстко. Мама щось знала. Так, я мамі за це дуже вдячна. Дуже-дуже. Все знадобилося з того, чим займалася в дитинстві? Все працює? Зараз воно все працює. Зараз я в театрі, я думаю, що, власне, завдяки мамі. Я дуже люблю танцювати. В мене в театрі дуже багато танцювальних вистав. Часом мені доводиться і грати, і співати. Ну, власне, це інструмент, який розвивається весь час, розвивається. Тобто воно, на щастя, не лишилося. Мама мені ще привила одну дуже хорошу рису – це трудоголізм, як назвати би. Тобто, вміння працювати наполегливо, бажання, не боятися. І бажання. Бажання вчитися. І потребу, мабуть. Да, і я думаю, що воно розвивається весь час. Тобто я досі хожу займатися співами, досі займаюся танцклас. Це перманентний стан. Тобто я весь час знаходжуся в русі. А мама співає? Мама в мене дуже добре співає. Мама сходу бере там другий, третій голос, вона моментально. Вона вчилася співоче. Чи це від природи? Ні, це природне, тому що дід Захарій був у нас в селі, в бабусі, був гармоністом. І першим, він був такий гуляка, красень, і просто він від природи якийсь. Ви народилися на Одещині, так? Так, Котовськ. Наскільки я знаю. Це селище це, чи Котовськ, це містечко? Котовськ, районний центр. Райцентр. Тобто ви одеситка, в принципі. Ну, я б сказала, це швидше все ж таки під Одесою, тому що Одеса – це інший стан, це інше трохи. Мені здається, в Одесі більше не те, щоб хитрості, а такої, знаєте, як більше пристосування. В Котовську все прямо, просто, як є, так і вже не Котовськ, вже декомунізували. Я сподівалася, що це буде Бірзула, а це Подільськ тепер. Тобто ви були котовчанка, тепер стала подільчанка? Стала киянка. Киянка. Я вже, киянка. Родом я з Котовська, тепер це Подільськ. Ви відчуваєте себе людиною якогось маленького населеного світу, це взагалі на населеного пункту, це взагалі відбивається на людині? Є різниця, народився ти в мегаполісі? Ні, я думаю, що, як кажуть, провінціалізм – це поняття не географічне, і воно, знаєте, як сказати, буває от в хорошому розумінні слова, буває в такому ця містечковість, в проявах, знижена планка, але я думаю, що якраз мені від моєї мами, я б не прив'язувалася до якогось місця, тому що от для мене особистість народжена чи то в місті, чи то в селі. Якщо є бажання до розвитку, то це, Шукшин, це, якщо ми так згадуємо, або Шевчин, або Леся, якщо є особистість, то вона є. Я не хочу, звичайно, це дуже нескромно порівнюватися, але якщо ми говоримо, власне, про розвиток людський, то він буде розвиватися, де б він не народився. Скільки випадків містян, які народжені в місті, і що вони позбавлені часом батьками, позбавлені можливості розвиватися через те, що в них вже все є.
їм не треба виживати, боротися. Я навпаки думаю, і так далі. Що якраз люди, ну, з провінції, вони, скажімо так, більше схильні до виживання. Навпаки, вони краще розвиваються, вигрібають. Тому що в кращих умовах будеш розвиватися ще звичайно. Краще, якщо ти вмів розвиватися. В цьому плані так. В гірших обмежах. І мені здається, що якраз люди з невеличких містечок, вони завжди в великих містах створюють якийсь такий затишок і свій якийсь світ. У вас є в Києві речі з дому, з дитинства? Чи щось мамине? Чого нема? Фотографії. Фотографії ні, є? Ні, я не тримаю. Я навпаки всі речі, якими я не користуюсь, відправляю мамі на Котовську. Ну, власне, всі, напевно, так роблять. А батьки на Котовську так і живуть? Так. У мене ще бабуся моя жива. Бабуся в мене вчителька, так, сільська вчителька, і вона дуже світла людина, просто фантастична. Бабусі 94 роки, бабуся в мене каже, лялечка, все добре. Кажу, бабусечка, щось болить? Та ні, каже, не болить, просто темп. Каже, темп потеряла. Біжу, каже, дивлюся, п'ятий, проскочила третій поверх. В школі був театр? Ні, я взагалі не думала про театр в школі зовсім. Я а ким мріяли бути? Мріяла бути балериною. Ну, теж театр. Ну, так, да, але не драматичний, бо я у нас вже Котовськ, маленьке містечко, у нас була, і, власне, я думаю, що це я навіть не знаю імені цієї прекрасної феї, яка запустила в мене цю бацилу танцювальну. Балерина, у нас військова частина в Котовську, і вона... І балерина десь рік, може, була дружина в якогось військового. Mm-hmm. І вона мала цей танцювальний клас, mm-hmm. класичний. Нічого собі. І оце рік. З 5 років мама мене віддала до 6. Все, воно поїхало. В мене в будинку піонерів лишилися бальні танці, народні танці. Я пішла танцювати, але там вже в будинку піонерів був і театральний гурток. І я собі думала, я йду на свої танці, мені дуже подобалось це робити, дуже. І я проходила повз цей там такий прохідний клас невеличкий, і я дивлюсь, на табуретці стоїть хтось один, а навколо нього двоє чи троє ходять за ручки, взялися і якусь тра-та-та-та-та-та-та. Ну що за дураки? Що вони? Ідіотизм якийсь. Кошмар. Я думала, оце театр? Фу! Після балету. І я ніколи, ну там для мене було щось несправжнє, а танці це для мене був, ви знаєте, справжнє, тому що там ти щирість, ну, щось робиш буквально. Угу. От не прикидаєшся щось нібито робиш, а ти буквально робиш оце. І воно якось ще емоційно дуже відкривалося, знаєте, ну... Ну, зараз безглуздо запитувати, чи не прикро, що не стала таки балериною, бо вже не стала, але ні, дані, я дуже щаслива, що дані збереглися, по-моєму, досі. Такі руки виразні. Ні, я дуже щаслива. Якби я була балериною, я б вже давно, 35 років, я б вже закінчила свою кар'єру. Я хіба що б викладала, може. А викладати я не дуже люблю, бо я вже попробувала 3 роки викладати акторську майстерність в інституті театральному. І я зрозуміла, що це інша професія, це не моє. Мені ліпше вчитися, ніж викладати. А я щаслива, тому що я маю можливість, окей, я не балерина, але я в театрі танцюю. Але я можу зіграти балерину. Ну, власне, я, до речі, грала балерина за колючим дротом, з німецьким театром, німецький документальний театр в Берліні, німецька трупа, і я грала балерину з Дніпропетровська. Каліновська, Алла, угу. Алла Каліновська. Боже, мені це було вже скількись років. І яка на той час балерина, яка провела все своє життя, власне, за колючим дротом. Спочатку її табори, німецькі табори, угу. Потім тут сталінські табори. І, ну, власне, я її грала. Тобто зіграти можна кого завгодно. Да, і я маю можливість зараз продовжувати танцювати. Знаєте, театр, воно трошки дає, знаєте, скидку на те, що ти не балетом, але рух і танці, справжні танці, тому що я працюю з фантастичними балетмейстерами, так як Льоша Скляренко, Олексій Скляренко в Києві є у нас
дуже хороший балетмейстер, і ми з ним робимо вистави. І от в процесі... Це в театрі Франка? Ні, це антреприза, гостя за Шмітом. Угу. Я сподіваюся, що ми колись приїдемо сюди, бо ми мали плани чогось, не знаю, не сталося зараз, але ми привеземо обов'язково гостя, де я нічого не говорю, тільки танцюю. Клас. І в мене в театрі Франка я танцювала вистава «Дві квітки кольору індиго». Власне, зовсім недавно вона зійшла зі сцени, це, може, рік. Як ми її не граємо, теж тільки танцювальна вистава, де я танцювала Фріду Кало. Угу. Це мексиканська художниця. Угу. Там тільки пластика, тільки танці. Перед тим ми грали років 7 виставу «Соломія», про Соломію Крушельницьку, але це був хореографія, пластика. Угу. Тільки танцювальна вистава. Якихось тварин ніколи не доводилося грати? Тварин? Ні, не пам'ятаю. Ну, казачки, горішка грала. А якби довелося, яку б тварину зіграли б? Ну, якусь там лисичку, чи якусь там, я не знаю, пантеру, чи може навпаки? Та ні, що хочеш, тварин завжди цікаво. У нас же етюди були в театральному пластично, інституті. Пластично, пластично. Та що хочеш? Ну, це не, ну, це жінкам одразу хочеться щось такого лисичку, але можна і якусь ведмедика, і що, на ні, що хочеш, бобриху. Це цікаво. Ну, це цікаво дуже спостерігати за пластикою. Ой, це фантастика. Угу. Це... А вам більше подобаються кішки чи собаки? У мене є дві кішки, була собака, але собаку мені шкода тримати в хаті, їй треба дім десь, подвір'я для собаки. Тобто всі подобаються, в принципі? Так. Да. Просто ви прагматично підходите до того, наскільки ні, ці тваринці мені принесли, добре. Просто мені з надвору принесли одного кота, а потім ще одного. Сказали «на». Як їх звуть? Наташа Одницьку, а кота Укроп. Коли ж з'явився театр в житті? Балет закінчився, потім був якийсь період. Коли треба було поступати в інститут театральний, 17 років, ми з мамою сіли і подивилися, де можна танцювати. І тільки в театральному інституті, на тому рівні, на якому я могла танцювати хореографічний, ясно, що неможливо було, в 17 років нічого вже не зробиш. Театральний інститут, ми бачили серед іспитів, танець там на якомусь місці був. О, давай туди. І пішла. І такі, знаєте, між прочим, вивчила там басню, щось там поговорити uh-huh, треба, це було неважливо і неінтересно. В пріоритеті був танець. Танець – це головне. Все, там щось сказала, сказала, ну все, зразу якось у мене вийшло все. Тобто з першого разу да. потрапила? Да. І хто був майстер на курсі? Карасьов Михайло Михайлович. Класний? Так, да, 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 він такий. Дисципліна, Станіславський. Тобто ви з маминих рук таких жорстких, дисциплінуючих, да. одразу до майстра такого ж? Тобто так, щось так, це так, було... Так. Да. Взяли і передали в руки. Все нормально. Да. Да. Взагалі, переїзд з Котовська. До Києва. Це було страшно для вас? Ні. Ну, мама моя, як сказати, вона абсолютно безстрашна людина. І якби, ну, ми ж дивимося на батьків, якби вони нам не казали «бійся, бійся», якщо мама не боїться, то що я буду боятися, коли мама зривалася з місця, їхала кудись на північ пробувати там щось робити. Мама, ну, коротше, маму носило по світі. І мама нічого не боялася. Мама в мене така, що «фа». І донька така сама. Перша роль? Перша роль. Ой, перша роль в мене була казочка. «Сміх і сльози», де я грала принца. І діти кричали, я засинаю, діти кричали, дура, проснись, помідор ворують. Це в Тюзі чи де? Ні, у нас театр. А, це просто це дитяча вистава Франка, була, перша да? дитяча вистава, да. А потім була так ви ж були принц? Марта. Я була принц. А чо дура? Ну, тому що бачили, що я не принц ніякий, а дура. Діти ж не дурні, їх не обдуриш. Який мальчик. Режисер зробив висновки, що ви не можете принцем бути? Можу. Там все складалося. Просто діти дуже переживали, що зараз проспить
волшебний помідор. І дура. Коротше, горіхи летіли, скапки летіли. Не розколювали вас діти на сцені? Ну, я вчилася, як могла. А взагалі розколоти можна актора? Бенюк вміє це робити тільки. Дуже майстерно. Розколоти партнера. Колоть, це його професія, розколювати. Тобто, розколоти, щоб люди розуміли, це вивести з певної рівноваги. Звичайно. Смішити, наприклад, там, де не можна. Так, оце Бенюк робить професійно. Ну, це не заборонений прийом? Заборонений. Прийом взагалі, ну буває. Хто ж це бачить? А хто ж Бенюку, хто ж йому заборонить? Да? Ну таке буває між вами взагалі на сцені? Ну так, да, дуже часто. А ви собі таке дозволяєте? Ні, я ж не сволоч. А значить робимо висновок. Режисер вашого життя, він є один? Чи це загальний образ? Ні. У мене учитель, і він залишається для мене вчителем, Оглоблін Володимир Миколайович. Це той режисер, який мене навчив, власне, того, що я вмію робити, ну, наскільки я це вмію робити. Тому що от він, знаєте, природа природою, а ремесло ремеслом. І 90% успіху, я вважаю, що це робота. Тому що в мене, я не знаю, бувають от люди, знаєте, як раз зайшов і вже вміє природа. Да. Харизма якась, да? Чи мені природа? Мені треба дуже багато працювати. Я з тих людей, яким треба по міліметрику йти, поки дійдеш туди, де треба. От. І для мене от Володимир Миколайович – це той, хто мене вчив ремеслу, розбирати, ну, і навіть тим, кому природа дала, це необхідно мати. Угу. І я йому дуже вдячна, ну, він покійний, вже помер, але я йому завжди вдячна, і він для мене учитель. Угу. Ви працюєте ще і як людина, яка озвучує, яка дублює там іноземних акторів, наприклад, да, яка переозвучує там фільми, мультики були? Ой, так, я дуже люблю мультики. Да? Да. Які ваші? Ну, я дуже погано пам'ятаю назви, з тих, що я пам'ятаю льодовиковий період, угу. Це, що зараз іде, Мамонтиху я там озвучую. І якийсь іще фантастичний мультик, де я відьму чи щось таке вредне таке щось озвучу. Оце я характер, мені дуже подобаються мультики, там можна вже показитися. Чим подобається? Тим, що немає погратися певних рамок? Погратися можна, побавитися, ото, що, знаєте, відпуститися. Немає ніяких рамок. Немає режисера, який стоїть над душею, так? Там є? А як же? Ну, а як же? А, ну режисер дубляжа є, ну, так? Він каже, так, переграла, пересолила, ну, звичайно, так? Чи щось таке да, звичайно, є? Звичайно. Себе з боку чуєте іноді, наприклад? Взагалі в кіно, ну, виходите, коли чи ні? В кіно випадково, не випадково, вірніше, а як сказати, мене запросили в кіно на мультик. І я не призналася, що я це. А я вже давно хотіла послухати. Ну, коли починала ще тільки, це було от 1+1, скільки років має. 1+1 я починала як озвучувальщик, перша була, просто перша, буквально. І от з того часу я озвучую, і це дуже багато, ну от дуже багато всього. Друзі, от зараз їх весь час повторюють, і ще ми тоді озвучували тільки на два, ну це озвучка, на два голоси. Хоча там воно, ні, там озвучка. Чоловічі і жіночі. Зараз же в кінотеатрах дубляжі ти ролі озвучуєш. І я тоді не могла, я думала, боже, я коли перший раз почула, думаю, боже, невже це хтось ще чує? Кошмар, ужас. Що так не сподобався ужас, свій голос? Ужас. Ну, боже мій, це так противно, мамочки мої, хоча б ніхто боже, не включив. Боже, мені здавалося, що в акторів немає такого. Фу, а бачити я себе досі не можу. Я думаю, ну окей, запрошую, дякую, я тільки не буду включати. Тільки потім не показуйте мені. А це от мене запросили в кіно, на мультик, я прийшла, і мені було цікаво подивитися. Тобто людина не знала, що ви там взяли участь у процесі? Ні, але потім... І не впізнала? Потім впізнала, і було якось... Да, окей. Ну, людина хоча б знала, що ви актриса? Да.
То іноді таке буває, да, знаєте. Ні, ну просто там мене часом сприймають суто як театральну актрису. Ну, чи хтось, з ким я спілкуюся в цьому, хтось мене сприймає суто як кіноактрису. І не знає, що може бути ще і тут, коли, наприклад, теж буває дуже часто, коли ти зустрічаєш когось не в тому місці, де ти звик його зустрічати, і в тебе не коннект, ти не можеш розуміти, звідки ти цю людину знаєш, бо бачила в одній ситуації, а тут вона не працює. Отак і тут. Тобто я не знала, що ти ще й в кіно знімаєшся, так? Ну, так, да? Невже це дивує? Мені здається, люди вже такі універсальні в вашій сфері, майже всі грають і там, і там. Ні, є дуже багато оце, ну, акторів, які дублюють і не багато мало знімаються. Там своя компанія. Ну, театр Франка – це своя компанія. Хоча зараз вже починається, більше починає зніматися. Але, ну, от ти знаєш, там в кіно своя група людей, з якими ти спілкуєшся тільки в кіно. У вас є син. Коли він вчився в школі, наприклад, або там десь далі, всі ж знали, що в нього мама актриса? Він не признавався, у нього інше прізвище. А мама не ходила на батьківські збори? Ходила, звичайно. І її не впізнавали? Ні, я тоді тільки Я була дуже юна мама, зрозуміла. Ну, коротше, ну, знали. Я ще не була звізда. Ну, як це, ну, знали, що актриса в театрі працює. Ну, це не була проблема ніяка. А син театрал? Він... Ні, син грав вистав, от він з Богданом Сільвестровичем грав ще маленьким, коли був Шевченка в нього. Маленький був, я його намучила театром, намучила якимись зйомками в рекламі. І в якийсь момент Ванечка мені сказав: «Мама, можна я не буду артистом?» І все. І його зараз витягнути на прем'єру до мене проблематично досить. Бодай на прем'єру. А чим він займається? Він у мене музикант. Він дуже хороший гітарист. В нього є своя школа гри на гітарі в Києві. Він сам це своїми руками зробив школу зі своїм вчителем. Але він, власне, зробив. І в нього є своя студія, він композитор. Він зараз пише музику для серіалів, для кіно. Ну, він не Руснак. Він оглоблін. Він мамин син? Як вам здається? Ви ж можете іноді подивитися на нього збоку раптом, так? Да? Ну, він... Ми ж іноді так дивимося на своїх дітей такими іншими очима і думаємо, боже, це... Важко. Він, звичайно, зараз робить все, щоб не бути... Дистанціюватися? Ні, не те, щоб ми з ним друзі. Але я б сказала, що ми друзі більше навіть з його подругою, ніж з Іваном. Ну, може, я так якось через подругу спостерігаю за своїм сином. Ви не така сувора мама, як ваша? Ні. Не знаю, на жаль чи не на жаль, але я не така, як моя мама. Якби обирати театр чи кіно, могли б обрати тепер вже, маючи досвід і театру, і кіно? Ні, я хочу все. Тому що так в дитинстві розвинена потреба в роботі? Можливо, я думаю, що так. Хоча я зараз вчуся, як сказати... Ви ще й студентка? Ні, я вчуся не відпочивати. Я займаюся йогою, і я вчуся заспокоювати себе. Ви південна людина? Так. Мені здається, що темперамент такий, ну, у нас так зазвичай кажуть італійський темперамент, але я чула, що український темперамент південний особливо, він... Думаю, що так. Не менш темпераментний за італійський. Я вмію завестися дуже скоро. Але я от вчуся, брати себе в руки. Я думаю, що і часом я думаю, боже мій, я ж така хороша, я ж така мила. А мені потім розказують: «Лялечка, це ти так думаєш». Часом буває зовсім не так, бо я вмію завестись. Яка у вас улюблена погода? Всі зараз.
просто в Дніпрі, слухайте, це фантастика. Я закохалася в Дніпро, я живу в Кодаках, в готелі. Звісно. В готелі, який, оцей кодацький кош, який просто над Дніпром стоїть, і мене сонце будить. У мене вікно величезне, просто над Дніпро, і я як на кораблі. Сплю. Ліжко високе, і я просто в рівень, я прокидаюся від сонця, мені сходить сонце прямо тут. Прямо на моїх очах. Причому я зараз тут навчилася, я вдома так не можу встати рано. А тут я встаю перед сходом сонця, і я його бачу, і я весь час його фотографую. Це божевілля просто, це так красиво. І кожного ранку воно інше. Ну, ви вже бачили його влітку, бо ви тут бували влітку, тепер восени. Так, я позавчора засмагала тут ще. Як не дивно це звучить. Приїжджайте до нас засмагати. Я, це так добре, я люблю всі пори року, всі. У мене немає пріоритетів. Не всі прекрасні. Угу. А сама собі з чим асоціюєтеся? З літом, з весною, з осінню, з зимою? Я не знаю, у мене зараз якийсь перехідний період. Ні, це не вікове, а чисто. Тому що раніше в мене були інші пріоритети. Я дуже любила сонце, я любила літо. Тепло любила можна, взагалі. Можна було звільнитися Южанка, від одягу. Да. А зараз у мене якось міняються смаки, міняється сприйняття світу. Бо я думаю, що це ще залежить від темпу, от такий темп, який мені мама, знаєте, як пінка під зад дала, і я побігла. Не побігла, а полетіла. І я як той кінь, все життя, я не могла зупинитися, у мене отак голова, і я не могла сконцентруватися. І зараз мені здається, що я, оцей у мене відбувся, був момент, який в мене відбувся такий зупинка. І коли відкрилися очі, і я починаю зараз тільки, як би то сказати, не те, щоб прозрівати, я починаю бачити світ. Ну, окей, була мала дитина, я залишилась сама, і мені треба було вигрібати. Ну, допомоги практично я не мала, і мені треба було все робити. І я готова була робити все. Ну, я готова була, бо якийсь час я жила в Швейцарії, ну, якийсь час, а 7 років я їздила туди-сюди, і я там працювала по господарству. Але, покоївкою? Ну, не покоївкою, а прибиральниця чи як. Ну, в хаті я прибирала, в хаті. Але я поїхала прибирати. Це з 91-го року. Угу. Але я мала можливість, мене запросили туди на курс джаз-танцю. І я через те, щоб поїхати на цей курс, мені грошей не було заробляти. Треба було заробляти там. І я там заробляла, і я... І це тривало 7 років? Ну, я потім вже там зачепилася в театрі, там я вже з театром стала співпрацювати в Швейцарії. Там фантастичний театр в Вершов, Тісіні. Це інша історія. На якій це дуже... мові? А там 4 мови. Ну, я там вправлялася німецькою. Ну, німецька Швіцер Дюч, вона як не хох до ваша іноземна німецька, так? Чи ви там вивчили? Там, там. Все на місці? Та ну, я приїхала, я знала хендехо, все. Гітлер капут. Гітлер капут. Нічого собі. Да. Це взагалі цікава історія, дуже. Ну, це окремо дуже довго. Да, то треба ще зустрічатися, коли ви привезете свої вистави. Да, я довго живу, і я з приводу багато для зустрічі. Це добре. Да. Ну, так будемо жити ще довше, значить. Ви, до речі, в Дніпрі все літо. З Києва в Дніпро, з Дніпра в Київ, тому що тут є проєкт, один із багатьох ваших проєктів. Це не авантюра для вас? Авантюра. Бо я авантюристка. Мені подобається все нове, як мені колись подобалося поїхати, якийсь був проєкт, де мені сказали, все для тебе, чи щось таке був проєкт. І ляля, треба буде зробити щось для того, щоб комусь подарувати щось. Окей. Угу. Я поїхала, виявилося, що мені треба було... Не знаю, куди. Да, мені треба було зайти до крокодилів в цей басейн. Ну, окей.
Я це робила, а потім дізналася, що я була за крок до дуже великої небезпеки. Що вони роблять бах і все. А я залазила в ту воду. Ну, коротше, я не порівнюю Дніпропетровську. Вам не скаже бах. Я не порівнюю це, але це теж авантюра. Але вас запросили в проєкт. Так. В принципі, Дніпро для Києва, ну, прекрасно. Якщо і не провінція, то все-таки як... Ні, от я не ставлюся, тому що Дніпро, я зачарована абсолютно Дніпром, і вперше я зустрілася з актрисою, яка мене запросила, Олена Володіна, на виставі, яку ми привезли просто сюди антрепризу. Тобто ви раніше не були знайомі? Ні. І вона після вистави просто мені запропонувала таку роботу, я прочитала, мені сподобався матеріал, і я думаю, чому ні? Ну, робота, і я люблю працювати. Угу. Чим воно закінчиться, ніхто ніколи не знає. Закінчиться прем'єрою, все буде гаразд, так, будуть так. Гастролі. Це п'єса «Влюблені живуть немного довше», це комедія? Це лірична комедія. Я навіть не знаю, як зараз назвати цей жанр, тому що в першій половині наших репетицій я б назвала його ексцентрична трагікомедія. Ну, справа на кладовищі відбувається, наскільки я пам'ятаю. Да, але ну, це, да. Ну, як, знаєте, як назвати комедію на цвинтарі. Але там досить весело, хоча закінчується для мене трагічно. Ну, ви так весело про це говорите. Да. Ну, головне, щоб але робота я можу не сказати, що, да, я можу сказати, що ця робота для мене надзвичайно цікава. Це, ну, кожна робота – це досвід, але я вражена тим, як ставляться до цієї роботи всі члени команди, окей, назвемо так, командою, тому що зараз це виглядає як команда, тому що один за одного тримаємось, і фантастичні актриси, шикарні. Тобто не можна сказати, що рівень в них не столичний, так? Ні. Взагалі такого немає. Ні. Вони, ну, от ставлення до роботи, тільки відчуваються, що їм треба більше, ще більше роботи. Багато хто каже, без посилання на прізвище, що зараз у театрі, у столичних театрах складно, так? У Франку складно. Це пов'язано з тим, що нема ступки, це пов'язано з тим, що час помінявся. Чим це пов'язано? Я не знаю, я боюся, що мої розмови можуть бути суб'єктивними, тому що... Ну, добре, чому для вас складно, наприклад, в театрі? Я би не сказала зараз, що складно, тому що я вдячна всій ситуації, яка сталася. Мені шкода моїх вистав, тому що в мене, я дуже любила свої вистави в театрі Франка. Вони були, я думаю, що вони були дуже високого рівня. І, до речі, серед цих вистав багато вистав Андрія Приходько, який вчився в Дніпропетровську ще. Дуже багато в мене у нас вихідців з Дніпра в театрі працює, акторів. І от Андрій Приходько, який тут вчився, потім він в Москві у Фоменка вчився, потім працював 13 років. І тепер приїхав в Київ, вже 15 років у нас в Києві в театрі Франка працює. І в нього вистави, ну, як на мене, ну, окей, дуже високого рівня, отак скажемо. І матеріали дуже цікаві, тому що це був Юкіо Місіма, наприклад, це була Шакунтала Махабхарата, це Байрон Каїн, ну, такого рівня вистави. Зараз їх немає в репертуарі. Їх зняли. І тому це до слова, чому мені складно. «Райське діло» за Малковичем, яке зняли, виставу, яку зняли, і вистава зараз настільки актуальна і потрібна, ну, просто по всій Україні, її зняли. Ну, це рішення керівництва, правильно? От вам відповідь на ваше запитання. На жаль.
Ступки не вистачає взагалі, як людина? От, Богдан Сільвестрович, ви знаєте, я вам наведу один приклад, який для мене є теж, як сказати, важливим. У нас була танцювальна вистава, про яку вже говорила, «Дві квітки кольору індиго». І вже Богдан Сільвестрович, він вже хворий був, і він приходив на всі вистави. І, зокрема, на цю виставу він приходив всі. Одного дня... Тобто він дивився? Кожну виставу. Mm. Одного дня він заходить після вистави до мене в гримерку і мені каже: «Ляля, а що ви собі дозволяєте? Чому ви не станцювали ці елементи на стільці?» У мене серце, чесно кажучи, стало. Кажу: «Як не станцювала? А нас там є, ми танго танцюємо на стільці вдвох з дівчиною». І я кажу: «Як не станцювали?» «Ну так, ви не станцювали?» І я думаю: «Боже мій, це буквально там декілька, ну, там декілька рухів». Але він помітив, що їх нема. А ви не помітили? А в нас, бо це була вистава після літа, перша вистава. І видно, ми якось, ну, просто... Пропустили цей момент. Ну, буває. Один раз це було. Один раз з усіх вистав. І він цей раз помітив, і він зауважив. Він був і для мене це було таким прикладом. Ну, окей, там текст. Ти не скажеш це помітно, тому що ти... Ну, випускаєш інформацію. Ну так, він міг просто закрити очі, наприклад, і слухати, але він пильно дивився, що відбувається. Розумієте, зараз такого немає. Ну це контроль чи це увага? Це увага, це любов до театру, це дитина своя. Ви б хотіли свій театр? Думаю, ні. Я думаю, ні. Ну, я би хотіла бути в театрі і в колі, от знаєте, як сказати... В колі своїх. В колі своїх, тобто однодумців. Тобто не в плані власниці, там, а в плані... Так, да, от там, де свої. Я вже, чесно кажучи, от був якийсь момент, коли я думаю: «Боже мій, мабуть, я якась дура. Як я думаю, я думаю, що я в якомусь світі, видуманому мною, живу. Світу, якого не існує. І раптом мені буквально пару днів тому дають сценарій читати. І я читаю сценарій, де мені пропонують зіграти невелику роль. Це не головна роль, невелика, але важлива дуже. І я читаю сценарій, думаю: «Боже мій, а там просто так, якби хтось в, знаєте, в замочну скважину підглядає за моїм життям. Там люди з мого світу. Там люди з мого кола, з моїх думок». І я просто, знаєте, внутрішній такий був крик, що я щаслива, що я, слава тобі, Господі, не одна на цьому білому світі. Що не тільки я так думаю, а є ще хтось. Вас почули? Так. Да. Оця ситуація в Україні, так, яка почалася не сьогодні, з вашим темпераментом взагалі, як ви її сприймали спочатку, як ви сприймаєте зараз? Мені здається, що у вас там кипить. Клекоче, рветься кипить. І кипить, не знаю, як зараз, спочатку, мабуть. Я вам скажу як. Я живу недалеко від Майдану. І ти 10 хвилин пішки до Майдану. Ну, практично я там жила, бо це якась була територія, я навіть не знаю, яке це слово. Слово «щастя» це не охоплює. Це була територія якогось такого, знаєте, божественного життя. Там, де люди віддавали, ніхто не брав собі. Там, де люди все віддавали, і маю на увазі енергію, бажання, добро, віддавали всі, отак от би складали на купу. Ідеальне життя, в принципі. Да, хоча дуже складне, небезпечне. Ну, небезпечне настільки, що я, пардон, пару разів пісялась від страху. Там було дуже страшно часом. Але страшніше за кордоном. Туди всередину заходиш, і там всі такі, всі як свої. Ти. Потім якось воно все розчиняється. Зараз
Багато людей, я знаю, що багато людей розчарованих є зараз тим, що відбувається. Багато людей думають, а, все, пропало. Я не з тих. Я абсолютно сповнена надії. Я бачу по Дніпру. Єдине, що я от заходила влітку на косу до вас, і там було дуже брудно, дуже брудно. Це розчаровує. Природа божественна. Там, ну... А люди звичайні. Але ті самі люди ходять в місті. І в дворах, коли заходиш, вже стоять прекрасні смітники. Хоча я не знаю, чи ліпиться слово «прекрасні». Наскільки вони прекрасні. Прекрасні до слова «смітник». Але чисто, в дворах чисто. Зараз я їжджу по вулицях, Дніпро – чисте місто. І я таксі зараз тут часто користуюся. І таксісти мені розказують про те, що от раніше я міг, каже, бичок кинути собі через вікно і не думати. Зараз, каже, я не то, що бичок, я шкірку бананову можу тягти 5 кілометрів, я не викину її на вулиці. То такі таксисти попадаються. Але всі попадаються такі. Більше того. Подібне, притягує подібне. Ну, а я тут зустрічаю якісь всіх подібних. Це приємно. Це дуже... Залишайтеся у нас, може у нас місто буде краще, так, тому, я приїжджаю. Тому що ви приїжджаєте. Ні, я приїжджаю, а я тут, і слухайте. І таксисти соромляться викидати бананові шкірки одразу. Да, я, більше того, я приїжджаю, я розмовляю з людьми українською мовою, спочатку якось дивно так реагують люди, а потім таке враження, ви зі Львова, мабуть, да? Питаючи зі Львова, а потім... Ну, чомусь, якщо ти українською розмовляєш, то ти зі Львова, да, все, більш немає міст. Але у мене відчуття таке, що, ну, я так... як бутон, люди так от роблять, і починають говорити з такою радістю, як діти українською мовою. Та якби їм ніхто, ну, не те, щоб вони дозволяли, а якось було незручно щось говорити. Заважало, да, щось да. Заважало. Не було з ким. От. А тепер раз, гуцул, її мене возить час від часу таксіст. Гуцул. Нічого собі. Да, тут місцевий, але він з родом звідти. Тих країв. Розумієте? І всі говорять українською мовою прекрасно, красиво. Ви якесь сонце, або якийсь дзвіночок, я не знаю. От я на вас дивлюся, ви настільки захоплено говорите про хороших людей, яких ви зустрічаєте. А мені вони здається, попадаються. Бо інших ви і не бачите. Їх нема. Або ви коли все висвітлюєте своїм сонцем, своїм світлом, вони всі ховаються на таких закапелках, бо їм, мабуть, сліпить очі. Ваша посмішка, ваша оця ваша енергетика. Ви якийсь такий фреш, знаєте, такий. Аквафреш. Цитрусовий такий. Ні, не аквафреш, а саме таке щось таке свіже, бадьоре, те, що бадьорить когось. Я не знаю. Мені здається, ви б з дітьми могли б добре працювати. Ну, я не Я не знаю, могли люблю так дітей. Водити, я не знаю. Що. Я люблю те, чим я займаюся. Я дуже люблю свою роботу, дуже. І, бо там можна дурака поваляти. Можна все, я б сказала. Робити розіграші якісь іноді по телефону, наприклад. Ні. Можете там комусь якимось голосом, там, наприклад, дзвонити? І... Ні, просто так ні. Надурити. Та ні, я не думала, коли мені розіграші робити було. Я так ганяла, як... Дурак, не розуміла, де я, мені треба швидко все зробити. І, ну, мені не було часу на вигадки такі. Але от те, що дозволяється в театрі робити, я така вдячна Богу за те, що мені подарував таку роботу, через те, що от, ну, часом в житті ж ми соромимося сказати щось, поводитися якось не так, бо хтось щось подумає про тебе. Бо хтось знає, як треба, як це не так. Да. Ну, хтось же нам навіяв це, що так можна, так не можна. Да, склалося, і весь час в шкаралупі і такі же, що сидимо, потім носа висунемо. Боже, а там же ж все ні, прекрасно. Ні, ні в коїм случаї. Як це от мій персонаж в цій виставі, яку ми зараз будемо грати, Доріс. Бо та, яка собі придумала маску вірності до свого покійного чоловіка, 4 роки його нема, і вона від життя отак от загородилася, чорна вся в траурі, мій Фернандо, все, ні, танцювати, ні, ні в коїм случаї, а душа та вже там не просто танцює, а їй дозволили, і от зараз,
Коротше, я хотіла сказати про те, що в театрі можна все. І навіть непристойне, і що хочеш, можна робити. Закохані живуть таки довше, по-вашому? Мій персонаж вмирає першим. У вас є внутрішня дитина, я її бачу дуже добре. Що вона любить, ваша внутрішня дитина? Ой, смачне, солодке, танці. Повітряні кульки. Які іграшки любить? У мене їх повно в хаті. І в мене навіть, ну, я не знаю, може це діти. А, знаєте, що діти роблять? Я завжди Івану своєму надувала кульки на день народження. Кожного року я робила свято. Тобто я задувала повністю стелі, всі. Потім Іван мій ріс, каже, мам, ну вже ну досить, ну, вже заспокойся. Він уже не знає, для кого це робити, для себе чи для нього. І потім я, окей, я більше не буду, я не буду, ні в коїм случаї. Я брала тоді одну, ну таку велику, що в двері не влізала, щось вигадувала, аби кульки, аби свято. І цього року я розуміла, що я, по-моєму, чи вже почала їздити сюди, чи, коротше, в мене було так багато роботи, а у мене зйомки були якісь, чи що, і я не встигаю. І я розумію, що я вже, ну, ніяк не встигаю, кульки надуть, а хочеться. Кульки, ну, Боже, трагедія. Кому трагедія? Коротше, я приїжджаю. А, це я приїхала, по-моєму, я з Дніпра приїхала додому. І діти на Івана день народження. Задули повністю всю квартиру кульками. Я думаю, Боже, мої діти, вони вже для мене це зробили. Хоча Іван один раз мені помстився з тими кульками, коли я бігла на роботу, коли він мені перший раз сказав, мама, все, досить кульок. Я кажу, добре, хорошо, все, більше не буду, ніколи. І на мій день народження, в мене взимку, а я в день народження біжу на 1+1, пам'ятаю, на 8:30, треба мені бігти на Мєльникова. І я біжу, рано прокидаюся, а треба ж ще там в школу приготувати все. Там, я все встаю, рано прокидаюся, в ванну, вся ванна битком, отакими маленькими кульками забита. Я поки ті кульки з ванної повикидала, все, все поробила, бігом в машину. І там кульки. Повна машина кульок. Отак напхані. Тобто він вам так натякає. Мама, успокойся. Занадто ти не здрава. Да, ну от, що я тепер не зможу спокійно дивитися на вас по телевізору. Я буду посміхатися і сміятися, і згадувати про ті кульки. Жалко, що я не знала, що ви їх так любите. Бо ми б вам тут подарували. Ні, дещо. Це ж я не для себе. Це ж я. Ну, це ви так думаєте. Я дуже дякую, що ви така класна. Дякую, що ви приїжджаєте до Дніпра. У нас справді стало краще, сонячніше. Дякую, приїжджайте ще, будемо дивитися ваше кіно. У виробництві є кіно. Стартує на Інтері мій серіал «Вторая жизнь» один, а 3 жовтня… Команда. А ой, команда ще десь там стартує? Ну, стартує в цьому ж році, скоро ж уже. Команда, от мені нещодавно подзвонили, сказали, Лялі, треба отримати гроші за команду. А я не пам'ятаю, щоб я там знімалася. Пишуть в інтернетах, що ви там беріть гроші, беріть. Я думаю, на не відмовляйтеся. Ні, я не від... да, купимо кульок, надуємо. Да, да. Але 3-го на лінії життя починається. І ще воєнний госпіталь про серйозні речі. Я все одно буду посміхатися, коли вас буду бачити. Ні, там серйозна така тітка. Я сама там така. Хоча сьогодні теж бачите, яка вона, да? Ніби то серйозна, але ж це просто якийсь такий дуже, дуже веселий вітамін. Не знаю, мені здається, що вітамін, яка не звикла досі до свого імені, її звуть Лариса, в дужечках Ляля Руснак, вона народна артистка України. На цьому ми з вами прощаємося. Оце народна артистка. Ми будемо сміятися. До побачення. До побачення.